В Ужгороді триває традиційна акція «Письменник за прилавком». В книгарні читачі матимуть змогу поспілкуватись з авторами, купити книгу та отримати автограф. За прилавком Тетяна Літераті з циклом книг «Втрачений Ужгород». Кожного разу це такий новий досвід, цього разу взагалі особливий цей день і особлива акція. Попри війну, все рівно організатори вирішили проводити цю акцію «Письменник за прилавком». І її ідейний натхненник Федір Шандор, наскільки я знаю, сам сказав «треба». З фронту сказав «треба, хай люди приходять, хай люди читають, хай знайомляться з письменниками, а письменники хай представляють свої нові доробки, які вони цього року випустили». Тетяна Літераті представила свої старі книги. Цьогоріч письменниця не видала нових робіт. Загалом 2022 рік важкий для авторки. Війна торкнулася і галузі книговидання. Дуже здорожчали матеріали для друку, фарби, папір. І тому книжки і здорожчали дуже самі по собі. І дуже мало хто ризикнув цього року видати якісь нові свої твори. Я дуже рада за тих колег, яким вдалося це зробити. Багато закарпатців цікавляться втраченим Ужгородом, а особливий попит на першу книгу «Ужгород» – невигадані історії. Адже попередні тиражі давно розкуплені. На теплу зустріч прийшли давні прихильники творчості авторки. У мене одна з улюблених історій – це про квітникарів, які жили там в центрі, у них був, ну, у центральній частині міста. От, і я, навіть коли ці тексти читаю, я потім іноді люблю проводити, це моє хобі, люблю проводити екскурсії для людей не з Ужгорода, для того, щоб вони краще дізналися про наше місто, і використовую те, що Таня знайшла в архівах, тому що це дійсно та інформація, яка точно підтверджена, яка точно базується на історіях людей, які жили тут в Ужгороді. Книги Тетяни Літераті привернули увагу і гостей міста. Історією Ужгорода зацікавлена дніпрянка Марина. Про будинки. Хто там жив, їх історія цієї сім'ї. Дуже сподобалося. Потім сподобалось, оці відео були, відео такі з епізоди, да, теж я дивилась, теж мені дуже-дуже сподобалось. Акція «Письменник за прилавком» стартувала 1 грудня і триватиме до 19-го. З 14 по 15 годину у будні дні відвідувачі можуть зустрітися з улюбленим автором.